30 липня ввечері близько 22 години на вулиці Гвардійців Широниці трапилося ДТП за участі автомобіля БМВ та пішохода. Чоловік-пішоход від отриманих травм помер на місці. Зі слів поліцейських, водій БМВ мав ознаки алкогольного сп'яніння. На місці ДТП зібралися громадяни, які заважали працювати патрульним поліцейським та намагалися вчинити самосуд над водієм БМВ. Патрульні вимушені були застосувати спецзасіб – це газовий балончик для того, щоб уникнути групового правопорушення громадського порядку. Водія БМВ було доставлено до наркоцентру для проходження подальшої експертизи. На місці ДТП працювала слідчо-оперативна група. Люди поводилися агресивно, лаялися, кидали пляшки в поліцейських. Проте нікого затримано не було, були використані спецзасоби для безпеки громад. На місці було близько 400 громадян. Хто ви зараз водителем в даний момент? За даною інформацією, звертайтеся до Нацполіції, так як на місці працювала слідчо-оперативна група.